Продовжуються перевірки санітарного стану нашого міста. Працівниками відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм міста, управління комунального господарства та будівництва міської ради було оглянуто раніше перевірені вулиці, аби переконатися, чи виконані приписи щодо приведення прибудинкових територій до належного санітарного стану. Слід зазначити, що майже всі, кому були видані приписи, прибрали будівельні матеріали, сміття та викосили амброзію з прилеглих територій. Сьогодні ми з вами бачимо іншу картину. Майже усі мешканці вказаного провулку дослухались до наших зауважень та виконали умови припису. Тобто прибирання з прибудинкових та прилеглих територій, будівельних матеріалів та скошення карантинної рослини амброзії. Хочу подякувати усім мешканцям нашої вулиці та нагадати про те, що ми усі маємо відповідати і нести відповідальність за чистоту та охайність в нашому місті. Члени рейдової групи оглянули частину житлового масиву Черемушки, в тому числі й житловий фонд, де було виявлено ряд порушень правил благоустрою міста, які були в незадовільному стані закріплених територій об'єктів торгівлі. Загалом санітарний стан житлового масиву є задовільним, однак незначні порушення все ж мають місце. За кожним таким випадком було видано 5 приписів на усунення порушень з подальшим контролем їх виконання. Сьогодні ми з вами знаходимося на проспекті Перемоги. Мета нашої перевірки сьогодні – це дотримання санітарного стану та благоустрою міста нашими підприємствами, юридичними особами. Це магазини, павільйони та інші торговельні точки. У ході перевірки нашим відділом встановлені наступні недоліки. Це відсутність біля торгових точок, павільйонів та магазинів сміттєвих урн та сміття біля торговельних точок. Усім підприємцям видані приписи щодо усунення вказаних недоліків у термін до вказаного числа. Сподіваюсь на те, що юридичні особи, підприємці нашого міста дослухаються до наших зауважень та приведуть свої торговельні точки та павільйони магазини у належний санітарний стан. Хочу ще раз, користуючись нагодою, нагадати про те, що у разі порушення санітарного стану та благоустрою нашого міста кожного мешканця, як фізичну, так і юридичну особу, може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 152 у вигляді накладання штрафу. Для фізичних осіб цей штраф складає від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб це штраф від 850 до 1700 гривень. Будьте пильними, уважними та охайними. Рейди з перевірки санітарного стану міста триватимуть і надалі, а про порушників правил благоустрою міста можна повідомити за телефоном 2-35-96 або звернутись до управління комунального господарства та будівництва міської ради за адресою проспект Шевченка, 7А.